Середа, 20 грудня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Їжа, миючі засоби, іграшки для сімей воїнів АТО та 1000 гривень. Флаг України. Просто потоптались по ньому. Лікарства, от все от розкидано. Сьогодні на відомі пограбували Миколаївський центр волонтерів. Правоохоронці поки що не коментують. Перше засідання щодо готовності районів області до можливої негоди. Практика показує, що та техніка, яка є, вона начебто ремонтована. Коли виходять в роботу взиму, вона починає ламатися. Хто вже встиг підготувати місто до снігового періоду? Далі у сюжеті. Поповнення у Миколаївському зоопарку. У пари білих ведмедів народилася дитинча. Стать поки що невідома. Для мира это уникальное событие, потому что размножение белых медведей вот это крайне сложное и крайне редкое явление. Майданчик для благодійності у Миколаєві під час святкового концерту збирали кошти на потреби дитячої лікарні. В нашій лікарні нужен на даний момент апарат малятка для реанімаційного відділення. Пограбування у середмісті Миколаєва. Невідомі проникли до центру волонтерів та викрали речі. Активісти планували їх передати воїнам АТО та родинам вже цього тижня. Флаг України. Просто потоптались по ньому. Лікарства, от все от розкидано. Пограбування вранці виявили чергові волонтери центру. Двері були відчинені, а усередині безлад. Що привернуло увагу грабіжників, не розуміють. Ну, я думаю, вони були дуже сильно розчаровані. Ожидаю, может быть, увидеть здесь тепловизоры, там, дорогие батарейки. Ну, у нас в основном продукты питания, консервации, детские подарки тоже разбросаны, раскиданы. Їжа, миючі засоби, дитячі іграшки та 1000 гривень. Грабіжники забрали з собою навіть в'язані шкарпетки. 22 грудня волонтери планували відвести усе це до Донецької області на першу лінію та передати бійцям. Виконували закази, які хлопці просили, там і стройматеріали, ну, звісно, сладка, запчасті, ну, то, що зараз необхідно їм. Вот. І це все потихонечку збиралося здесь, у нас как бы собираем мы здесь. Потом загружаємо машину, їдемо туди. Це все ми потихоньку готували і зносили. На базі центру волонтерів знаходиться штаб національно-визвольного руху «Правий сектор». Двері до кімнати, де розміщуються їхні речі, також зламали. Проте нічого не зникло, розповідає голова штабу Кирило Калашник. Мені поступив дзвінок що від волонтерів, що тут просто погром якийсь. От. Ну, ми прийшли, подивилися, а все, що там є, просто розкидано на полу і не зрозуміло навіть для чого це було зроблено. Що стосується наших, то в принципі у нас все залишилось на своїх місцях. Тобто, але ну маю на увазі, що нічого не вкрали. Наразі на місці злочину працює оперативно-слідча група. Правоохоронці поки що не коментують обставини справи. Проте відомо, що це не перший випадок нападу на центр волонтерів. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в обласній державній адміністрації відбулось перше засідання щодо готовності районів до можливої негоди. Подробиці дізнавалась Євгенія Голубова. Почалось засідання з заяви голови облдержадміністрації Олексія Савченка, що місто Миколаїв повністю готове до негоди, адже техніка є і функціонує. На це представники районів відповіли, що за межами обласного центру не все так оптимістично, адже снігопробиральні машини або не працюють, або їх взагалі немає. Практика показує, що та техніка, яка є, вона начебто ремонтована. Коли виходять в роботу взиму, вона починає ламатися. Запасних частин немає. Дуже малий резерв паливно-мастильних матеріалів. 900 літрів бензину – це фактично, якщо гарний сніг, то це на півдня роботи, на день максимум. Олексій Савченко пообіцяв вирішити ці питання. Також наказав очільникам районів та громад області підготувати та надати вже 21 грудня облавтодору технологічну карту. На ній зазначити дороги, що першочергово прибиратимуться при снігопаді, і закріпити за кожною з них спецтехніку. Якщо буде сніг, то така карта. Якщо ця ділянка дороги, отут вона закрита, то ви бачите на карті, що об'їзд буде побудований таким чином. Зрозуміли ви? Якщо у нас буде сніг, а він у нас буде, він нас не мине. І я буду на нараді, і мені буде хто там розповідати, що у нас там нема сполучення, нема струму,
нема там водопостачання, неможливо до лікарні доїхати, таке інше. Я вам кажу, що будете відповідати. Євгенія Голубова, Андрій Завротній, телевізійні новини, Миколаївщини. І до подій на сході України в зоні антитерористичної операції знову втрати серед українських військових. Два воїни загинули, 5 бійців поранено, ще один отримав бойову травму. Противник і надалі ігнорує мінські домовленості, при цьому застосовуючи заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу ОТО. На Луганському напрямку за темної передоби ворог зі 120-мм мінометів обстріляв оборонні укріплення сил АТО на підступах до Травневого, а зі стрілецької зброї турбував захисників станиці Луганської. На Донецькому напрямку із мінометів 82-го калібру і гранатометів противник вів вогонь по наших позиціях у районі Новотроїцького, Лебединського і шахти Бутівка. Про обстріли Новолуганського розповідають місцеві жителі. Один за одним бойовики випускають по населеному пункту гради. Я сижу в кріслі, смотрю телевізор, і мимо мене літить осколок отак мимо уха, і прямо в залу у палац. Почав палац гореть, я розтерялась, стекла почали на мене сипатися. І я тоді кричу, думаю, де він ділся, в кухні був. Я в туалет сюди, а з туалету на мене сипаться стекла, і як грохне щось, воно ж не один, один за одним. 15.5, я виглянув в магазин, який стоїть напротив, і мене волною відкинуло, от коли попала от эта ерунда сюди. Потім от следующий дом попала, там вроде теж не розорвавшися, вроде би там проходили, я не розумію, солдати вони, воєнні, як там у нас. Без 15.5 це ровно все почалося, ровно. По продовжительності це продовжалось, ну, где-то это, як вам сказати, ну, ще в 3 часа ночі ще долбили. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 32 рази порушували режим тиші. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На Чорноморському суднобудівному заводі завершили доковий ремонт навчального катера «Сміла». Саме на цьому кораблі щороку моряки-початківці проходять тисячі кілометрів. Детальніше про відновлення судна – далі у сюжеті наших колег з ТРК «Бриз». 3 місяці знадобилось судноремонтникам, аби відновити корпус корабля. Хоча «Сміла» і навчальний катер, практики далеких походів його екіпажу не бракує. Під час морського стажування курсантів інституту ВМС корабель проходить тисячі морських миль, долаючи бурхливі хвилі морів та відвідуючи іноземні порти. В ремонт була включена підводна частина корпусу судна, арматура корабельних систем, пожежні насоси, крамбалка. В цілому результат дуже добрий, звичайно, екіпаж, команду влаштовує. На ремонт пішло 3 місяці, і зараз катер готовий до швартових та ходових випробувань. Не дивлячись на чималий вік катера, він залишається досить продуктивною кузнею з підготовки майбутніх морських офіцерів. Цього року завдяки шефській допомозі на кораблі було встановлено сучасну систему зв'язку «Харіс», що використовується у військових флотах НАТО. В ході докового ремонту були оновлені 2 гідронасоси та полагоджено кран-балку. В даний час на навчальному катері «Сміла» екіпаж старий, дуже опитний екіпаж, багато чого пройшли, і доковий ремонт, і заграничні походи були в них. Невдовзі навчальний катер «Сміла» залишить причальну стінку Миколаївського суднобудівного заводу і вирушить до рідного порту Одеси. Попереду на його екіпаж чекають нові завдання. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо в Миколаївському зоопарку поповнення. У пари білих ведмедів народилось дитинча. Останній раз таке траплялось понад півстоліття тому. Як почуваються нині мама та ведмежатко, дізнавалась наша знімальна група. Це відео з камери спостереження, яка встановлена у барлозі. На ньому видно, як ведмедиця Зефірка народжує свого малюка. Ось мати вже доглядає за новонародженим, оберігає його. Інколи залишає самого, і тоді можна побачити, як ведмежатко рухається. На екрані це лише маленька плямка. У момент народження білий ведмідь не більше морської свинки. Стать малятка поки що невідома, адже вперше він вийде з барлогу за 2 місяці. Для
мира это уникальное событие, потому что размножение белых медведей, вот это крайне сложное и крайне редкое явление, и когда это происходит, то это, в общем-то, ну, большой успех в зоопарковском мире, и, допустим, в Берлине в этом году тоже малыш родился, и об этом сразу во всем мире стало известно, и тем более там же тоже была установлена видеокамера в берлоге, как и у нас, и все могли видеть процесс рождения белого медвежонка. Біля вольєрів з ведмедями на 2 місяці встановлено режим тиші. Білі ведмеді, особливо самки з ведмежатами, як розповідають спеціалісти, дуже чутливі до шуму. До місця, де тримають зефірку, підходити взагалі заборонено. Батько не ім'я Нанук поки залишився сам, тож розважається, як може. В Миколаївському зоопарку зефірка і Нанук – це вже третя пара білих ведмедів. Перші – Білка та Єрмак – жили ще в старому зоопарку на Адміральській. Тварини мешкали в невеликих клітках, тож ведмежата народжувались, але вигодувати вдалося лише одне дитинча, яке потім стало кінозіркою Айкою. Приобрел Юрий Ледин, режиссер-оператор Норильской киностудии, снял фильм «Белый медведь». Айка жила у него дома, они потом с семьей выехали на землю Франца Иосифа, пытались адаптировать ее к естественной среде, ну, в общем, естественно, это уже не получилось. И после этого Айка вернулась в Новосибирск, да, то есть в Норильск, и потом Айку передали в берлинский зоопарк. Як розповіли нам в Миколаївському зоопарку, до пологів зефірки готувались ретельно. В течение 2017 года мы полностью изолировали средний вольер с рабочего коридора вот, от посторонних звуков. Сделали видеокамеру в родильной берлоге, поставили, вывели вот монитор бытовки у рабочих. Где-то с сентября мы разделили медведей. Они уже жили отдельно. Обзвонили всех наших коллег по всему миру и собрали все данные, как это происходит и в Чехии, и в Санкт-Петербурге, или в Казани, вот, или в Сан-Диего, или еще где-то. То есть собрали весь материал и уже все, что могли, сделали. Вот. Ну вот плоды этого труда. 7 на 8 число у нас произошло. Все это, что будет дальше, будем видеть. Зефірка і Нанук були передані до Миколаївського зоопарку в рамках європейської програми з розведення білих ведмедів. Долю маленького буде вирішувати куратор, який перебуває в Нідерландах. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Міський палац творчості учнів на декілька годин перетворився на майданчик для благодійності. Під час святкового концерту городяни мали змогу допомогти другій міській дитячій лікарні. Кошти збирали на апарат малятку, якого не вистачає наразі в реанімаційному відділенні. Валентина Клубачук працює вчителем хімії і біології в одному з міських ліцеїв. Хоч відношення до медицини і немає, але осторонь благодійної акції не залишилась. Я вважаю, що це досить потрібна справа, і це не такі великі гроші, що можна спідніти і допомогти. Якби сьогодні день такий Святого Миколая, він допомагав всім людям, і бідним, і ті, що потребують допомоги. Тому цей день, мабуть, якраз спонукає до того, щоб допомагати. Для працівників другої дитячої міської лікарні збір коштів у цей день став традицією. Мета заходу стала. Змінюються лише локації, на яких відбуваються благодійні концерти. Зібрані кошти спрямовують на придбання медичного устаткування. В нашій лікарні потрібен на даний момент апарат малятка для реанімаційного відділення, тому що в роботі це дуже необхідно. Це вже 5-й благодійний концерт. Цьогоріч для гостей заходу святкову програму підготували діти. Це буде святковий концерт. Співають колективи Палацу творчості, вокальні, хореографічні. Необхідний апарат «Малятко» призначений для штучної вентиляції легенів. Коштує понад 150 тисяч гривень. Лікарі зазначають, такі заходи суттєво допомагають закуповувати необхідне медичне устаткування. Але цього разу зібрати всю потрібну суму не вдалося. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Свято для вихованців дитячого притулку. Миколаївські рятувальники разом з волонтерами привітали малечу з Днем Святого Миколая. Вручили солодкі подарунки та нагадали про правила поводження в надзвичайних ситуаціях.
Надзвичайники з активістами громадської організації «Цвіт нації» влаштували для хлопчиків та дівчаток святково-профілактичну акцію «Обирай безпечний спосіб життя». Розповіли, як надавати першу домедичну допомогу та діяти під час пожежі. Чим-чим? Плахтою. Цупкою тканиною. Вогнетушителем. Вогнетушителем. Або... Ще чим можна. Пінною водою. Ще чим. І склами. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій познайомили дітей з професією рятувальника. Продемонстрували елементи спецодягу вогнеборців та розповіли про його захисні властивості. Даний вид одягу використовується на ліквідації всіх надзвичайних ситуацій, подій і пожеж, пов'язаних з пожежами, дорожньо-транспортними пригодами, завалами, обвалами і всім-всім негативним, нестандартним, що може бути. Матеріал, з якою виготовлена курточка, сам комплекс складається з курточки, є ще такі штани, ну штани зараз в бойовому чергуванні не привезли, вони тобі були такі пошиї. Велику увагу рятувальники приділили питанню безпечного поводження в період свят. А чи можна ялинку прикрашати якимось ватою? Дітлахи радо долучилися до інформаційно-профілактичної роботи. Розповідають, дізналися багато цікавого та корисного. Ці знання допоможуть їм захистити своє життя. Ми дізналися багато нового про те, що треба робити, якщо знаходиш вибухонебезпечний предмет або коли трапляється пожежа. Якщо ти бачиш, що... десь дим, полум'я, то треба телефонувати 101 або 01. Нам не тільки подарили подарки, але ми узнали багато нового о происшествиях і що треба робити, коли відбуваються нестандартні ситуації. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сучасна художня література, науково-популярні журнали, комп'ютерна техніка. В обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрили зону вільного читання. Співробітники максимально облаштували кімнату до потреб миколаївського читача. На відкриття зони вільного читання прийшли миколаївські книголюби. Серед них пані Галина, їй 74 роки. Жінка обожнює читати. Тому, коли має вільний час, відвідує обласну наукову бібліотеку. Очень. Молодцы. Вы знаете, просто восхитительно, можно так сказать. Настолько умно сделано, красиво. Я люблю про войну читать. Я люблю, я как участница боевых действий, читаю про Афганистан. Аби читачі могли швидко дізнатися усю інформацію про авторів та книги, які є в наявності, в зоні вільного читання встановили телевізійну панель. Вона зручна та проста у користуванні. Тут ми бачимо вкладинку видання, коротку анотацію про це видання, про що воно, і коротку анотацію про коротку інформацію про автора. Тобто таким чином. Зону вільного читання облаштували у рамках проєкту «Вікно в Америку» завдяки підтримці посольства США. Загалом на це витратили 10 тисяч доларів. Співробітники бібліотеки впевнені, навіть найвимогливіший відвідувач знайде для себе щось цікаве. Тут є два сучасні комп'ютери з точкою доступу Wi-Fi, настільні ігри, зручні меблі, книжки різноманітних жанрів та науково-популярні журнали. Тут представлений універсальний фонд, тут є і художня література, і довідкова, оскільки фонд бібліотеки універсальний. Тут представлені сучасні, якщо говорити про художню літературу, то це наші сучасні автори. Так? Тут є, ви бачите, там будь-кого можна знайти, представлені всі. Зону вільного читання може відвідати будь-хто з 10 до 19 години. Усі послуги безкоштовні. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. З подарунками та майстер-класом професійні футболісти завітали до школи-інтернату загальної та профільної освіти. Таку акцію спортсмени влаштували вперше. Денис Озайкову 17. Він випускник цього інтернату. Розповідає, з 6 років мріяв стати футболістом. Нині хлопець – гравець МФК «Миколаїв». Це мрія моя з самого дитинства. Я тут вчився 2 роки і грав в «Торпедо Миколаїв», і потім мої плани змінились, цілі, і я перейшов в МФК «Миколаїв». Сьогодні Денис разом з іншими спортсменами приїхав привітати вихованців навчального закладу зі святом Святого Миколая. Діти – це найсвятіше, і їх треба поздравляти з праздником. А Аріані Чередниченко – 13 років. Дівчина навчається у 8 класі. Зараз грає в обласній жіночій команді «Торпедочка». У майбутньому, як і колись Денис, планує стати професійною футболісткою. Аріана вже має певні успіхи. Вот мы играли в Тернополе, выиграли первое место. Я была там бомбардиром,
голов позабивала. И мне это начало нравиться, и меня все дальше и дальше начало все продвигаться. Футболісти влаштували для вихованців закладу майстер-клас. Крім того, подарували дітям м'ячі, гральну форму та солодкі подарунки, які придбали власним коштом. Вирішили, що треба дітям подарити м'ячі, форму, подарки для того, щоб вони могли займатися спортом, щоб було чим займатися і в чому займатися. Вони професіонали, теж хочеться бути професіональним футболістом. У них техніка, у них все, що вони зробили до футболу, це достіження. Я би теж хотіла би таким бути. Наступного разу футболісти планують відвідати інтернат навесні. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, середа, 20 грудня. Завтра будуть інші події, ми будемо відслідковувати їх. А я бажаю вам усього найкращого, гарної погоди і тільки позитивних та приємних новин. До побачення!